Вони служили в найгарячіших точках на сході України. Частина з них обороняла Дебальцевський плацдарм. Зараз бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади повернулись на місце дислокації. Пане полковнику, особовий склад 128-ї, окрема гірсько-штурмова бригада. Нагода повернення. Урочисті заходи з нагоди повернення військових вже стали традицією. Однак тих, хто зустрічає бійців, через карантинні обмеження сьогодні не так багато. Ми були там, де були потрібні. Сьогодні ми не скажемо, нарешті ми вдома. Бо Україна – це наш дім. І ми не залишали не на мить. Донбас – це Україна. Так само, як і Закарпаття. Ми будемо встановлювати наші державні прапори над звільненим Донецьком, Луганськом, Іловайськом і Дебальцевим. Бригада виконувала бойові завдання близько 8 місяців на Докучаївському напрямку на Донеччині. Це 7-ма ротація за час проведення бойових дій на Сході. На жаль, не обійшлося без втрат. Хвилини мовчання згадали тих побратимів, хто додому не повернувся. Ми молимось і згадуємо кожного з них, хто не повернувся з цієї війни. Не повернулися додому старший солдат Андрій Дзюба, підполковник Борис Пачук, старший солдат Олександр Слісарчук. І на превеликий жаль наш командир бригади, полковник Євген Коростельов. Саме він восени минулого року звернувся до нас такими словами. Відтепер ми всі одна велика 128 родина. Так було, так є і так буде. Шануємо пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання. За мужність та героїзм військовослужбовців нагородили відзнаками та нагрудними знаками. Я хочу подякувати всім бійцям, воїнам, які зброєю в руках охороняють наше мирне життя, дають нам можливість будувати, народжувати, виховувати дітей. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати вашим родинам за те, що вміють терпіти і чекати. Вже за традицією, за успішне повернення бійців, священнослужителі прочитали молитву. Линемо завжди до вас у найвіддаленіші і найбезпечніші, і найнебезпечніші місця, щоб засвідчити вам наші визнання, повагу та велику вдячність. Сьогодні ви нове обличчя Збройних сил України. Ви ті, хто дає війську нове дихання, яке формує, скріплює, головне вселяє стійкість, непохитність та вільність своєму покликанню до захисту миру. Військові кажуть, 128-ма бригада стала для них великою родиною, однак тішаться, що нарешті можуть обійняти своїх найрідніших. Мама, браття чекали. Так, звісно, що складно. Я з 14-го року в цій 128-й бригаді, з самого початку. Це і 128-ма, вона в мене в серці, в крові, вона по-другому не може бути. Я з нею до самого кінця. Скільки 128-ма буде, і я буду зі 128-ї бригадою. Головне в пам'яті, майже кожен день ми стояли біля самої зони розведення, і постійно були провокації з тої сторони. Постійно хтось заходив в зону розведення, обстрілював наші позиції. То саме найважча проблема. Родини є, але вони їх не бачать. Це найважча проблема, розумієте, 8 місяців. Були ротації по 6 і по 10 місяців в 16-му році. Ну, все одно 8 місяців багато. А як для молодих сімей, молодих хлопців, тільки одружилися і вже з родиною на дистанції знаходяться. Зараз на бійців чекає період відпочинку, а саму бригаду – відновлення боєздатності військової частини. Зараз чекає бригаду час відпусток, чекає час поповнення особовим складом, відновлення озброєння і техніки, проведення злагодження інтенсивне, впровадження під час злагодження нових підходів і підняття морально-психологічного духу. Зустрічали військовослужбовців 128-ї бригади і в Ужгороді. До військової частини, що на вулиці Другетів, прийшли зустрічати солдат, рідні та друзі, військовокомандувачі, представники влади та духовенства, волонтери і просто небайдужі ужгородці. І наша 128-ма гірська штурмова бригада від початку бойових дій Росії проти України з 2014 року дає відсіч агресору. Ми завжди були і будемо там, де потрібні. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували загиблих воїнів.
За виконання бойового завдання на сході України військові Закарпатської 128-ї бригади отримали заслужені державні нагороди, а також нагороди від міністра оборони, начальника Генштабу та командування, нагрудні знаки, срібний едельвайс. Деякі з бійців отримали також грамоти та нагороди від Закарпатської ОДА, Ужгородської міської ради та подарунки. Цікавим є також те, що цьогоріч вручали також медалі за підтримку батьків. Ці відзнаки отримали діти військовослужбовців. Нагрудним знаком командувача супутних військ Збройних сил України за службу Матвійчук Інну Сергіївну. Наша з вами ротація була складна, але ми виконали поставлене завдання. Виконали великою ціною, втративши бойових побратимів. Ми повернемось і будемо підіймати наші прапори над звільненим Донецьком, Луганськом, Дебальцево і Іловайськом.